У Дніпрі щойно представили книгу під назвою «Повстання ідентичності». Ця історико-публіцистична праця – спільний доробок двох братів із Запоріжжя – історика Дениса Ковальова та поета-початківця Павла Ковальова. На думку авторів, книга вкрай актуальна сьогодні, бо вона, цитую, про роздирання Європи на шматки євроінтеграторами та мусульманами, проблеми післяреволюційної України, московську агресію та відродження національних традицій. Філософсько-ідеологічні міркування щодо правильного державного устрою України у поєднанні з поетичними рядками – це і є повстання ідентичності. У своїй книзі брати намагалися розібратися, що саме спричинило економічну кризу в Європі та Україні. Після вивчення історії розвитку європейських країн у якості прикладу вони обрали Фінляндію. Ковальови вважають, що державний устрій та форма правління саме цієї країни є оптимальним варіантом для наслідування. Почали накопичувати матеріали певні, просліджувати тенденції ідеологічні і витворювати свій, скажімо, аналіз по ситуації, яка діється в Україні, в Європі, скажімо, і видавати свої думки з цього приводу. І поділена книга на три розділи. Це розділ про Європу, розповідь про ситуацію в Європі, про Фінляндію, це історичний розвиток Фінляндії як незалежної держави, і розділ України. І до написання, і під час написання я цікавився політикою в Україні, історією України. Мене зацікавив мій брат, який на той час був членом партії «Свобода». Мені це було до вподоби, я намагався якось сприяти розвитку свого патріотизму та навколишнього. В першу чергу я хотів донести до українського народу, що наша боротьба ще триває і буде тривати доти, доки українська нація не повстане з колін та не дасть бій ворогу.